Ми і далі будемо міняти мережі на попередньо ізольовані. Наразі в нас втрати теплової енергії по двох наших теплопостачальних підприємствах менше 10%. Ми десь виходимо на 9,2-9,5 в середньому. Ми плануємо і цей показник зменшити, щоб знову ж таки зменшити, скажімо так, цю складову для майбутнього коригування тарифу. Плюс звучала, скажімо, теза про реальний тариф і номінальний тариф. Я скажу, що, власне, якщо говорити про реальний тариф, тобто вартість, власне, самого квадратного метра споживання теплової енергії, то він в Хмельницькому теж нижчий. І якщо говорити про листопад, то в листопаді в нас середня платіжка, якщо знову ж таки зводити середній показник по обох теплопостачальних підприємствах, середня платіжка це за листопад місяць 15-16 гривень за квадратний метр. За грудень цифра була трошки більша, ну але знову ж таки це суттєво менше, ніж в сусідніх містах, ну і значно менше, я би сказав, ніж безпосередньо в Рівному. Звичайно, що вартість квадратного метра, вона залежить не тільки від вартості гігакалорії тепла, це вже питання, скажімо так, і утеплення, і модернізації енергозбереження самого житлового фонду. Ну, я думаю, що Рівне тут, як і Хмельницький, розуміє необхідність усіх цих процесів. У нас так само діють програми термомодернізації житлового фонду. Ми даємо можливості утеплятися ОСББ, гарантуючи 70% виплати з міського бюджету, і тільки 30% при цьому оплачують мешканці. Причому це не тільки утеплення, а й заміна вікон, дверей, утеплення підвалів, дахів, заміна мереж і так далі. Ну і для багатоквартирного житлового фонду у нас співвідношення 50 на 50. Там, де ОСББ не створено, 50% мешканці, 50% ми. Там, де, власне, будинок пройшов термомодернізацію, де утеплився, де поміняв вікна, де утеплив дах і підвал, вартість квадратного метра за листопад місяць була в межах 10-12 гривень за квадратний метр. Порівнюючи з іншими і містами, і з іншими навіть неутепленими будинками, ці цифри, які менші в 3, в 4 і навіть в 5, в 6 разів. Ну, дійсно, шляху іншого, ніж термомодернізація, ніж енергозбереження в нас просто не існує. Тарифи мають бути реальними, але тарифи мають бути такими, щоб люди могли по них платити. Ми, розуміючи, що ми тариф не формуємо, ми робимо усе можливе, аби хмельничани платили менше, ніж, скажімо, інші, і аби хмельничани найменший тягар на свою кишеню відчували.